у вишиванках, усміхненій святкові, з 8-метровим стягом пройшли центром міста. Так День прапора відзначили волонтери організації «Маскувальні сітки Мукачева». Сьогодні в нас День прапора. Ми не могли це свято обійти, тому що ми організатори об'єднання «Маскувальна сітка Мукачева». Ми вже третій рік поспіль працюємо щоденно, як можемо, для збереження незалежності нашої держави. І тому ми сьогодні з нашим колективом, з нашими жіночками, це переважно переселенці і жителі Мукачева, ми сьогодні хочемо відмітити це свято і показати всім, що за Україну варто боротися. І ми мусимо це робити щоденно. І ми це робимо, закликаємо всіх інших долучатися до плетіння маскувальних сіток. Кажуть, основний меседж сьогоднішньої акції – показати, що маскувальні сітки важливі на фронті. І долучити якомога більше людей до створення локацій плетіння сіток. Нам дуже потрібні нові колективи, які би плели би і в Україні, і в Закарпатті, і в Мукачеві сітки. Тобто ми готові допомогти, ми знаємо, як це робити, як закупляти, що треба плести сітки. Дуже багато просто замовлень. Сьогодні у святковій акції прийняли участь біля 25 членів організації. В цілому цей волонтерський рух налічує понад 100 осіб. Корінні мукачівці й переселенці разом створюють маскувальні сітки й допомагають військовим. Наша організація – маскувальна сітка Мукачева. Половина – переселенці, половина – місцеві. І ми не ділимось. У всіх одна ціль – це перемога. І допомога нашим Збройним силам, хочемо допомогти. Урочистості сьогодні пройшли і всередині волонтерського колективу. Наші жінки, які плетуть маскувальні сітки, вони вже плетуть з початку війни. Ми сьогодні зробили їм свято, нагородили подяками за те, що вони так кожен день, практично без вихідних. Плетуть сітки, у нас дуже багато подяк від військових, дуже багато відгуків. Тому у нас сьогодні таке свято, ми дістали наш прапор, який ми мали, і, власне, з нашим колективом вийшли в місто. Державні свята – ще один привід згадати про важливість допомоги військовим. Донатьте, волонтерте та робіть усе задля прискорення нашої перемоги.